Напівоголений труп чоловіка в підсобці під'їзду знайшов Дмитро. Каже, двірник, ймовірно, замерз насмерть. Я діло в тому, що тут підробляю, я прихожу і доставляю товар свій, розумієш? От, я зайшов, смотрю вже. Темно було. По пояс роздетий, короче, да. Абсолютно, ну тут голий. Імені померлого в під'їзді не згадали. Він працював тут останнім часом, без документів, просто прибирався та жив у підсобці. Недавно я бачила, ходив він, отак возив це все. Ну, в його ж двоє дітей і жінка десь, а жінка його вигнала. Ага. От, а він ото заробить гроші і несе ж гроші їй. Вона гроші забере, а він ото отут, може, ночував. Він казав, що колись буде ночувати отут у тому. Поліція каже, ознак насильницької смерті на тілі не знайшли. Труп направлений на судмедекспертизу для встановлення причин смерті. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 навмисне вбивство. Однак попередньо з додатковою правовою кваліфікацією природня смерть. Правоохоронці шукають рідних померлого, аби встановити його особу. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.